Доброго дня. Мене звати Іван Городиський. Я буду сьогоднішнім модератором заходу, присвяченого відшкодуванню воєнних збитків довкіллю в Україні. Сьогоднішній захід відбувається в організований центром Нестеренського за підтримки Міжнародного фонду відродження та партнерства з Асоціації правників України за інформаційної підтримки юридичного газет. Ми здійснюємо запис заходу, він згодом буде поширений на платформах і в соціальних мережах, тобто це маєте на увазі. І сьогоднішня наша тема, вона присвячена питанню відшкодування довкіллю, питання, яке дуже гостро вже стоїть, особливо у світлі подій на Каховський ГЕС, про що ми сьогодні будемо говорити, і сподіваємося, що буде значно менше, не відбудеться, точніше, інших подій, які б, про які всі говорять, які можуть посилити ці шкідливі наслідки. І так само, що сьогоднішні наші експерти, це є визнані фахівці в цій сфері. В першу чергу це Максим Хорєв, заступник міністра охорони довкілля в 2020-2022 роках, Андрій Андрусевич, міжнародний експерт захисту довкілля і член правління ресурсно-аналітичного центру суспільства і довкілля, і Олег Деркач, який представляє Миколаївське відділення Національного екологічного центру України. Дякую шановним спікерам за їхнє долучення і будемо розпочинати. І перше питання до Андрія Андрусевича. Пане Андрію, власне, ви як представник організації, яка дуже тривалий час працює з тематикою захисту довкілля, моніторить і різні процеси в цій сфері, і в тому числі конфліктні. Як ви оцінюєте той масштаб шкоди, який вже було заподіяно довкіллю в Україні за час повномасштабної агресії з лютого 2022 року. Дякую. Іване, дякую. Відверто кажучи, сьогодні найбільш мої очікування – це послухати, що скаже пан Михайло Хорєв і пан Олег Деркач. Та робота, яку ми багато місяців здійснювали в цій сфері, вона швидше пов'язана з тим, яким чином на практиці можна, які механізми можна використати для того, щоб отримати умовно екологічні репарації, тобто компенсації за ту шкоду, яка заподіяна довкіллю. І якщо, не знаю, дуже коротко, мені, звичайно, хотілося, як би це сказати, останнім про це говорити, а не першим. Але якщо вже починати з цього, якщо коротко, то найбільш ймовірно, що, по-перше, скажу так, що треба розуміти, що компенсація екологічної шкоди буде відбуватися в рамках більш загальних механізмів, які пов'язані будуть, коли вони будуть, з компенсацією шкоди як такої війни. Тобто розділяти це якогось спеціального, я маю на увазі, механізму чи форуму, по-перше, не існує, по-друге, мало ймовірно, що він існуватиме. Саме такого екологічного. Тобто якщо буде створений якийсь спеціальний механізм компенсації, чи це буде якийсь спеціальний судовий процес міжнародний, чи не спеціальний, так чи інакше все це буде на сьогоднішній день прив'язано до інших більш загальних питань. Це може бути порушення суверенітету, як таке, да? Це може бути порушення правил ведення війни, як таке. А вже як наслідок цього і як окрема частина цього, тому що однозначно це буде не єдина частина цих компенсацій воєнних, це буде екологічна шкода. Так, така практика є, є в Міжнародному суді ООН така практика, принаймні там дві таких, якщо їх умовно, бо в міжнародному праві все дуже повільно розвивається. То, звичайно, є практика і по справі Конго проти Уганди, є по справі, це в Африканському континенті, є практика Міжнародного суду ООН по справі Коста-Ріка проти Нікарагуа. Цікавий підхід були використані Міжнародним судом ООН для оцінки такої шкоди, для доказування такої шкоди і навіть компенсації, я би сказав. Зокрема, наприклад, первинний суд
не бажає здійснювати жодних оцінок і пропонує сторонам самостійно домовитися так про те, який розмір компенсації буде справедливим. Якщо вже сторони не можуть про це домовитися, то тоді вони звертаються, ну, одна з них, як правило, звертається до Міжнародного суду ООН з проханням судовим рішенням встановити розмір такої шкоди і зобов'язати іншу державу її компенсувати. Але цьому передує завжди розгляд справи те, що називається по суті. Тобто чи було взагалі порушення міжнародно-правових зобов'язань по відношенню до одної держави, до іншої, або тому, що все решта – це є наслідок. Ця компенсація, шкода, оцінка цієї шкоди – це є наслідок. Ну, або, звичайно, нас може очікувати якийсь політичний механізм, скажімо так, новий чи скопійований, скажімо так, або за аналогом створений, ну, найбільш ймовірно, єдиним таким найбільшим таким відомим аналогом є компенсаційна комісія ООН, яка була створена рішенням Ради безпеки ООН за наслідками вторгнення Іраку в Кувейт. Але це політичний, наголошую, механізм, який був створений, і чи він такий буде створений в випадку цього вторгнення, я не знаю. І який період це, наприклад, охопить і так далі. Друге питання, от я вже до нього якраз прийшов, дуже важливо розуміти, що зараз багато говорять про оцінку цієї шкоди, там різні методики розробляються, затверджуються урядом і застосовуються урядом, так? Треба розуміти, що, наприклад, в випадку, якщо ми дійдемо, чи коли ми дійдемо до таких компенсацій, одним з питань буде період. Чи ми беремо з 2014 року, чи ми беремо тільки з 2022 року, це дуже велике питання, тому що за той період часу, який там, наприклад, ну, у нас були окуповані території з 2014 року, може йтися про величезні об'єми, наприклад, природних ресурсів, які були, ну, так скажімо так, вкрадені, так, окупаційною владою. Йдеться про, не знаю, там рибні ресурси, корисні копалини, водні ресурси, ну, тобто дуже багато. Це реально величезні, скажімо так, об'єми, суми, і є практика, скажімо так, компенсації. Ну і третє, звичайно, важливе питання, тому що воно завжди обговорюється, я не хочу затягувати, краще, якщо потім, ну, можливо, буде якась потреба прокоментувати або сказати, я би пізніше, детальніше щось сказав. І третій важливий момент, і зараз багато люблять говорити про те, от що ми можемо зробити зараз. Так, от уряд там рахує там ті трильйони гривень, там, які ніби заданої шкоди і так далі. На практиці, ми до кінця ще не розуміємо, до чого нам готуватися, до яких механізмів компенсації готуватися. Але певні висновки з попередньої практики, судової чи політичної, як я вже сказав, компенсаційної комісії ООН, можна зробити. Ну, по-перше, наприклад, ну, висновок, ну, такий, може, не дуже, як би сказати, приємний, але ці обрахунки, там, скільки коштують викиди, там, чи ще щось таке, вони, ну, не мають підтвердження в міжнародній практиці. Це неважливо. Міжнародна практика, як правило, якщо ми говоримо про вартість конкретного ресурсу, як правило, спирається або на комерційну вартість цього ресурсу, там, не знаю, видобуток якихось корисних копалин, які здійснюються, чи лісових ресурсів, чи біоресурсів, там, риба, чи ще щось. Або якщо це ми говоримо про, там, наприклад, Міжнародний суд ООН, вони використовували підхід так званих екосистемних послуг, це дуже цікавий підхід. Але, знову ж таки, це не є розрахунок того, скільки коштує викинути там певну кількість тонн забруднюючої речовини в повітрі. Це сенс не в цьому. Сенс в тому, наскільки була порушена здатність екосистеми надавати ті екосистемні послуги, які вона перед тим до війни надавала. Крім того, що зараз дуже-дуже мало обговорюється, практично, ну, одним з засад, скажімо так, компенсації екологічної шкоди є вартість відновлення довкілля до того стану, яким б воно було, якби не відбувалося порушення міжнародного права. Ну, в нашому випадку воєнної агресії, так? Тобто, яким би було довкілля, і скільки це коштує повернути ті заходи для того, щоб повернути його до попереднього стану. Ну, деякі з них доволі, ну, я б сказав так, на цьому етапі взагалі неможливо порахувати. Ну, наприклад, ми можемо сказати, скільки коштує там розмінування в середньому, там, не знаю,
Ще не можемо одного гектару території. Але для того, щоб це здійснити, треба провести оцінку. Тобто треба провести огляд цих територій. Так те, що зараз і робиться. І в залежності від того, чим забруднені ці території, які, наприклад, бо це так зване мінне забруднення. Да? Все це коштує шалених коштів. Саме ці кошти і є правилом, ну, основою тих компенсацій, наприклад, які були по Іраку і по Кувейту. Це програми оцінки самої шкоди, щоб зрозуміти, де ми є. Це програми відновлення. А як тепер що з цим робити? Як відновити там, не знаю, якість підземних вод, як відновити, як розмінувати територію, як очистити, не знаю, донні відклади в річках чи ще щось таке. Оце на даному етапі, ну я скажу так, я не бачу поки що кроків в цьому напрямку, які би зараз здійснювалися. Можливо, це ще зарано. Єдине, що на цьому етапі дуже важливо є розуміти, що ті факти фіксації шкоди, які зараз відбуваються, ну, наскільки я розумію, масово, тобто ну, документується ця шкода, вони є важливими, тому що вони дозволять в майбутньому мати обґрунтовану прив'язку до того, де і що ми хочемо досліджувати, і яку шкоду конкретно оцінювати. Ну і останнє хочу сказати, що от ми сьогодні будемо обговорювати питання Каховської ГЕС. Це дуже складний випадок, в тому числі в контексті компенсації екологічної шкоди. Тому що, якщо повернутися до моєї попередньої тези, скільки коштуватиме відновлення довкілля до попереднього стану, то стоїть питання, якщо ми відновлюємо, якщо ми будемо вирішувати, скажімо так, наслідки руйнування Каховської ГЕС у інший спосіб, не відбудовуючи цю Каховську ГЕС, а відбудовуючи її у інший спосіб. Це є повернення до попереднього стану чи ні? І чи всі ці кошти, там, заходи є відповідно наслідком саме підриву дамби чи ні? Ну і зрозуміло останнє, вже дуже-дуже останнє, що як правило, особливо, якщо це би можна собі уявити судовий механізм компенсації екологічної шкоди, треба розуміти, що в рамках судового механізму є інша сторона. І ця інша сторона також буде представляти свої аргументи. Це означає, що якщо це буде судовий механізм, найбільш ймовірно постане питання, які зараз не модно обговорювати, а саме, які заходи вживала Україна адекватні для ліквідації відповідної шкоди довкіллю, яка частина шкоди довкіллю може бути attributable, прив'язана до дій самої України або бездіяльності самої України. Повторюю, якщо це буде судова інстанція, то ці питання вже піднімалися по практиці, які я говорив по Коста-Риці, Нікарагуа, по Конго-Уганда справам. Тобто дії іншої сторони, навіть якщо вона в ході основної, ну, розгляду основної справи, по суті, була визнана така, що ну, потерпіла умовно, да? Не означає, що під час оцінки судом і вирішення питання компенсації екологічної шкоди, її власні дії або бездіяльність не буде братися до уваги. Буде братися до уваги. І також до цього треба, ну, на мою думку, готуватися, тому що ми розуміємо, що в ході цих воєнних дій шкода завдається, хочемо ми того чи ні, скажімо так, обома сторонами, в певній мірі. Інше питання там, наскільки це вимушені дії і так далі. Ну, в принципі, у мене все, як я вже казав, було б дуже набагато цікавіше почути Михайла Хорєва, Олега Деркача, особливо по кейсу Каховської ГЕС. Дякую. Дякуємо. І, власне, переходжу до кейсу Каховської ГЕС і пана Михайла Хорєва. Запитання. Пан Михайло має великий досвід, ви маєте великий досвід роботи в структурі, яка займається захистом довкілля в Україні, тобто Міністерстві довкілля України. І, власне, ви як управлінець, як захисник довкілля, як управлінець, як би ви оцінили
в першу чергу ту шкоду, яку було заподіяно довкіллю внаслідок цього злочину, і по-друге, наскільки, ну, зрозуміло, що це складно коментувати, воєнний час і так далі, але от чи українська влада, чи не уряд, чи вже були вжиті належні заходи в першу чергу для того, щоб здійснити певну фіксацію того, що відбулося і так далі, доказів, оцінки шкоди і тому подібне. Тому що це перша тема нашого сьогоднішнього заходу, по-друге, це необхідно для того, буде в подальшому, щоб здійснити відшкодування. Дякую. Дякую, вітаю. Ну, питання насправді достатньо складне. І воно не має єдиної там відповіді, да, єдиної відповіді. Я спробую, мабуть, трошки його по блокам розділити, тому що, ну, так воно вимагає насправді фаховий підхід. Звичайно, можна сказати, що да, це великий збиток, намалювати якусь цифру. Я дуже скептично взагалі відношусь до всякого роду такого розрахунків, да, особливо коли вони ну, не є точними. Да? Тобто ми знаємо з вами взагалі з життя, що є певні точні розрахунки, точні науки, і є те, що умовно називається, да, там, на рівні гіпотез. От, і тому, на жаль, от збитки, які стосуються довкілля, вони ближче до гіпотези, ніж, ніж ближче до реальних збитків. Це не тому, що там уряд неправильно щось рахує, чи фахівці якось неякісно виконують роботу. Тобто всі задіяні, всі заінтересовані і працюють на результат. Але є просто об'єктивні причини, які не дозволяють цього зробити. Чому так? От ми спробуємо зараз це коротенько поговорити. Значить, я би розділив нашу з вами бесіду на дві частини коротенькі і виділив би перше економічні збитки, да? Тобто, умовно кажучи, дійсно підрив Каховського водосховища це звичайний прямий економічний збиток держави, його можна порахувати, тобто це втрати в економіці, да? Тобто втрати те, що стосується прямі втрати населення від затоплення, від втрати ними майна, втрати інших якихось там, да, господарства і все інше. Далі, це втрати те, яке населення не має можливості доступу там до питної води, це певна складність, і зараз держава намагається це реалізувати і врегулювати шляхом там будівництва водоводів і таке інше. Далі, це втрати сільському господарству, яке на сьогоднішній день не може використовувати той ресурс, який в них був. Далі, це втрати промисловості, втрати енергетики, ну і, звичайно, втрати транспорту. Тобто це чисті економічні збитки, вони рахуються, немає проблем, формули, це прямі витрати, да, ну дещо там можна, звичайно, там і непрямі є, але тим не менше. Тобто це більш-менш точні речі, які можна порахувати. А тепер питання до, ну, ще до цього треба соціальні, да, певні моменти, певні наслідки, теж певні збитки, тому що, ну, які теж важко рахувати, тому що, якщо, умовно кажучи, відшкодуванням населенню по втраті ними майна ми можемо там, ну і навіть людських життів, да, там умовно, держава періодично компенсує, да, тобто надає певні компенсації загиблим, постраждалим і таке інше. Тобто це теж можна реально обрахувати. Але соціальні речі такі там, да, як страждання людей, те, що вони змушені були там виїжджати, покидати територію, я маю досвід спілкування з людьми старшого віку, які сказали, що в принципі ми тут 40 років жили, мали будинок, все життя вкладено в цей будинок, тепер він зруйнований, і тепер вони переїжджають десь на Західну Україну, вже в готову якусь там десь в селі хату, тому що вони не готові вже, каже, життя вже пройшло, немає часу, нема здоров'я і грошей для того, щоб відбудовувати таке інше. Тобто такі речі теж дуже важко рахуються. І третє – це екологічні наслідки. От екологічні наслідки, вони теж рахуються дуже важко, тому що дуже велика кількість параметрів, а ще я вам хочу сказати, що всі припущення і всі гіпотези, які у нас на сьогоднішній день є щодо того, як би воно мало бути, або як воно буде, на сьогоднішній день немає відповіді. Чому? Ну, знаєте, як є такі катастрофи, є такі теракти, які не мали паралелі. Да? Тобто, умовно кажучи, Чорнобильська катастрофа, вона не мала паралелі.
Да? Тобто такого нікого в світі не траплялося. І всі там прогнози, які були, от зараз ми можемо там протягом вже за 30 років можемо говорити, що щось справдилося, щось ні, щось відбувається не так, щось по-іншому. Так само буде і з Каховським водосховищем. Дуже велика площа, дуже велике водосховище, от на сьогоднішній день воно зруйновано. Перші розмови велися про що? Вони велися про те, що там твориться пустеля, піски, будуть вітра. Ну, це прямо перші там коментарі, які я бачив, які говорилися. От станом на, скажімо, вчора, там сьогодні, ми бачимо вже деякі ділянки через, ну, по-перше, вони перезволожені, і поки немає підстав, щоб вони там дуже сильно висохли, вони вкриваються рослинністю. Да? Тобто ми вже бачимо, що ці території починають дуже швидко покриватися рослинністю. Тут варто відмітити і варто такий відступ дуже невеличкий зробити. Є колись був дуже гарний художній фільм, ой, не художній, вибачте, документальний фільм, да? Документальна серія передач, що відбудеться, якщо людство зникне. Да, і там науковці намагалися протягом там певного періоду прогнозувати, що буде відбуватися, коли що зупиниться, коли що заросте, коли що поглине міста, поглинуть джунглі і таке інше. Да? Тобто тут десь у нас приблизно та сама історія. Що у нас буде відбуватися після того, як у нас на сьогоднішній день немає водосховища? І прогнози самі різні. Прогнози самі різні, але ми бачимо на сьогоднішній день, що деякі з них абсолютно не справджуються. Деякі з них, звичайно, мають якесь своє підтвердження. І це призводить до того, що ви вже не маєте чітких цифр, як його рахувати. Тому що, умовно, якби у вас територія перетворилась на пустелю, ви би могли сказати, ви бачите, у нас була вода, водний ресурс, це, а тепер у нас пустеля. Це один результат. Якщо ця територія покриється рослинністю, да, і умовно там появляться якісь там умовно заплавні луки з якимось часом, да, хоча там зараз перспективи більше до бур'яна, амброзії і всього іншого, да, там певні інвазійні види. Ну, знов-таки, це гіпотеза і те, що кажуть там науковці, але знов-таки прикладу реальних досліджень немає. Да, це нагадує мені знов-таки ковід, коли багато було припущень на початку, а результат виявився геть інший, і в результаті на сьогоднішній день епідемія офіційно з точки зору ВОЗу закінчена. А гіпотези були різні. Тому так само і тут. Важко дуже рахувати екологічні наслідки, коли ти не знаєш, що в тебе, які вони в тебе саме будуть. Тобто вони, я би сказав, що ця робота динамічна. Да, можна порахувати, от намагалися рахувати збитки фауні. Да, тобто приблизний розрахунок був такий, яка популяція проживала на певній території якихось там видів, і умовно припущення, що всі вони загинули. Чи так це, чи ні, це не підтверджені дані. Да, тобто якщо ми розуміємо про те, що це прийдеться доводити в суді, а не просто ми так розрахували, передали і все, всі це повірили, да, а це доведення в суді, значить це прийдеться підтвердити. Да, то це прийдеться підтвердити, а якщо це цивілізований суд, то у нас цивілізований суд призведе до будь-який європейський там чи світовий, він призведе до того, що він буде давати можливість відповідальній стороні все рівно захищатися. Да, тобто навіть той самий Нюрнберзький процес, да, він все рівно, хоч він і був домовлений, хоч все рівно в результаті якби очікуваний був певний результат, але все рівно мала бути певна презумпція невинуватості і умовно цього намагалися дотримуватися. І тому за результатами ви знаєте, що не всі отримали, да, там смертну кару, деякі отримали і менші строки, і таке інше. Тут буде та сама, а декого взагалі виправдали. І такі насправді є в історії Нюрнберзького процесу випадки. Так само буде і тут. Тобто, умовно кажучи, сторона відповідач в даному случаї це Росія, вона буде захищатися і вона буде казати, що там не було стільки тих тварин, що нема підтвердження, що вони саме це загинули, да, і таке інше. І так все. Тобто те саме до флори, то саме до фауни. З флорою ще складніше, тому що питання, чи загинули ті рослини і чи вони не відновляться там після того, як вода зійшла, ще менше, ніж до тварин. Да? Тобто тварини то могли загинути, рослини переважно більш стійкі в даному питанні. Да? Звичайно, там могло там мулом занести, дещо там щось втрачено, але
Наслідки цього ми побачимо тільки тоді, коли будемо реально мати доступ до тієї території. Я вам скажу, що на сьогоднішній день до тої території немає реального доступу навіть у контролюючих органів, мається на увазі екологічних. Тому що там є військові, там дуже близько фронт, і зрозуміло, що місцеві, ну ті військові, які на місці, вони абсолютно не сприймають там, ну ті самі сержанти, лейтенанти, капітани, тобто середнє звіно і рядові, вони не сприймають, що якийсь еколог кудись має йти і щось там відбирати. Да? Тобто в нього є чіткий, зрозумілий устав, він от його окоп, от його зброя, от там ворог, а це цивільний. Все, там еколог, він не еколог, активіст, державний службовець, він цивільний. Все. Якщо він цивільний, то зрозуміло, що у нього має бути якийсь дозвіл. А цей дозвіл отримати ну надзвичайно складно, тому що це бюрократична процедура. Ніхто не хоче брати відповідальність, що він туди поїде, що він там буде робити. Ну тобто, умовно кажучи, людина прийшла на берег, відібрала пробу, а її, вибачте, снайпер вбив. Да? Ну хто заради чого це все? Да? Тобто, враховуючи, що вартість людського життя вона безцінна, то заради чого ці процеси? І оце все накладає на нас умовно проблематику з розрахунку екологічних наслідків. Ну з приводу там формули, я думаю, пан Андрій розповість, да, там як наскільки вони там вдалі на сьогоднішній день, там методики, він з цим зараз стикається. Але я умовно кажу, що ті вихідні дані, які нам потрібні для розрахунку екологічних наслідків на сьогодні, ну вони там 30% в кращому випадку. А 70% ми просто не володіємо. Відповідно, навіть якщо ми потім будемо змінювати, відповідно буде змінюватися цифра. Не говорячи про те, що методики так само потребують певного розуміння. Ну, десь, мабуть, отак. Я дуже дякую. Я бачу підняти руку пана Андрія Андрусевича. Спершу ми поставимо питання пану Олегу. І я ще, між іншим, хочу нагадати, що якщо у когось є питання, ви можете писати в чаті або в кінці піднімати руку, і в кінці заходу ми, власне, безпосередньо будемо давати можливість з піднятої руки ставити питання голосу. Пане Олеже, ми говорили щойно, там пан Михайло дуже комплексно і гарно всі проблеми, які пов'язані з оцінкою шкоди від підриву Каховської ГЕС. Але питання, яке зараз дуже гостро стоїть в контексті відшкодування збитків в цілому, це що далі? Тобто ми отримуємо, безумовно, вся шкода, всі збитки мають бути компенсовані, але є стратегія розпорядження ними. І про це вже говорив частково пан Андрій. Тобто що ми можемо зробити з ними далі? Тобто чи ми можемо просто відновити стан, який був до того, був перед руйнуванням, чи ми можемо підійти якось більш гнучкіше? Тобто це особливо гостро стоїть питання відшкодування збитків нерухомості. Тобто, грубше, чи варто відновлювати 10 шкіл в зруйнованому місті на Донбасі, яке є безлюдне, заміноване і так далі, чи можливо їх варто збудувати ці школи десь в тих регіонах, де внутрішньопереміщені особи осіли? Питання в цьому зв'язку теж. Тобто зараз багато дискутується з боку екологів, істориків, енергетиків, економістів, тобто доцільність чи недоцільність відновлення Каховської ГЕС. Тобто все ж таки з точки зору довкілля, з точки зору сталого розвитку, чи слід розглядати повне відновлення, чи більш підходити якось більш гнучкіше до стратегії подальшої роботи. Дякую. Тільки звук, якщо можна мікрофон включити. Так, є. Дякую. Мені було питання адресоване. Ну, відповіді поки що немає стосовно Каховського водосховища. Знаєте, що коли в 50-х роках воно було створено, то ми мали також величезну екологічну катастрофу, оскільки були зруйновані великий луг, дуже цінні природні комплекси, долина річки Дніпро, і це була певна трагедія для місцевого населення, там також затопили багато населених пунктів, також були внутрішні переміщені особи, і заради якоїсь там економічної доцільності, там енергетичних якихось переваг, ми це зробили. Тепер, звісно, коли сталася ця трагедія, потрібно, я думаю, в першу чергу широке обговорення цього питання. І не можна піддаватися лише одній думці там. Звісно, енергетики будуть наполягати на тому, що треба відновити до початкового стану, і вони вже позначили, що потрібно 5 років і близько мільярда доларів на відновлення Каховської гідроакумулюючої станції. Можливо,
Нам не потрібно її відновлювати або відновлювати в такому обсязі. Чому? Тому що ми будемо мати багато екологічних переваг, тобто ми позбавимо греблі на магістральній річці, на руслі. Так? Ми з роками, ви правильно говорите, що вже почались процеси демутації, відновлення рослинного покриву, і заплава швидко відновиться, тому що стадія бурянів, вона пройде дуже швидко, там років 10, не більше. От, а якщо меліоративні роботи проводити, ми можемо пришвидшити цю природну субцесію, і з часом може відновитись природний цей великий луг, з часом можуть відновитись заплавні озера, русло, яке було перекрите. І от зараз, наприклад, ви, напевно, чули, що під час катастрофи був знищений практично єдиний осетровий завод, який випускав там 1,5 мільйона мальків осетрових щороку. І це може привести до повної втрати осетрових на понизі Дніпра і в цьому анклаві, в цьому регіоні. Тому, скажімо, що робити нам далі, поки потребує широкого обговорення фахівців, різних сфер господарства, і екологів, і енергетиків. І тут, я думаю, що аграрії повинні сказати своє слово, тому що водосховище обезводило зрошувальні системи. Тепер треба зрозуміти, наскільки вони сьогодні потрібні. А можливо, заплаву Дніпра зараз вигідно використати як сільськогосподарське угіддя, вирощувати там на частині цієї заплави, вирощувати сільськогосподарські культури, на частині відновити їх до природного стану. Можливо, в якійсь урізаному виді відновити гідростанцію, оскільки гідростанції, вони необхідні енергетикам, як станції, які акумулюють енергію, оскільки у нас базова енергетика побудована на, ну, основна базова енергетика атомна, так, то вона досить незбалансована, її треба регулювати, і ці гідростанції в якійсь мірі допомагають регулювати піки, можливо, і потрібно, ну, але для цього потрібно широке обговорення. Тобто сказати так, от давайте відновимо все до природного стану і залишимо, скажімо, там населені пункти без води чи зрошувальні системи осушимо і, скажімо, не врахуємо інтереси енергетиків, так не можна. Я думаю, що потрібно, тут потрібна дискусія, потрібно широке обговорення, прийти до якогось оптимального рішення. Дуже дякую, пане Олеже. Насправді дуже цікаво, і тут так слухати, то багато речей дивишся іншими очима. Пане Андрій, ваша репліка, і тоді пан Михайло, я бачу, так вже по черзі. Дивіться, репліка, так, ну, дві, насправді, але коротке. Пан Михайло згадав за оцінку, монетарну чи економічну оцінку втрати біорізноманітності, флора, фауни, так? Це складне дуже питання, я хочу розділити, тому що з одного боку це можна розглядати як економічні втрати. Тобто, якщо це рибний ресурс, ми можемо порахувати, скільки коштує ця риба, тому що ми її споживаємо. Але є маса інших видів, я так м'яко сказав, які ми не використовуємо в господарській, економічній чи там будь-якій іншій людській діяльності. Так? А і оце вішення цінників на ці види, воно завжди є, по-перше, ну, його можна розглядати, я до цього зараз прийду. По-перше, як його порахувати? Як правило, в нас такі от, там, викид якоїсь забруднюючої речовини чи втрата конкретного виду, воно носить такий каральний характер. Да? Тобто, ну, в мене ось безвільне. Тобто ми хочемо покарати забрудника чи порушника якогось, щоб він цього більше не робив. Міжнародна практика на сьогоднішній день напряму говорить про те, що компенсація екологічної шкоди не повинна носити каральний характер. От Міжнародний суд ООН з цього виходить. Друге питання, яке виникає, коли ми намагаємось цінник повісити там на якийсь там саламандру чи на якусь ящерку, це етичне питання. Так? Тобто, наскільки етичним є в принципі вішення цих цінників на будь-що, ну, що в нас там потенційно могло бути втрачено. І другий короткий коментар, що стосується
відновлення Каховської ГЕС. Дивіться, я переконаний, що б ми там, ми як Україна, там не зробили, це я на 100% переконаний. Наратив буде такий, що ми зробили краще, ніж було. Ну, тобто для довкілля в тому числі. Чи ми відновимо ту ГЕС в такій потужності, чи не в такій потужності. Переконаний, що ну, якби, політично, не знаю, юридично, там дотримані всі процедури, і основний меседж буде про те, що це все рівно краще, ніж було. Так? Але тоді стоїть питання, яким чином нам, як би це сказати, іншими словами, можна, друга сторона, якщо вона буде, якщо це буде змагальницький, ну, процес, завжди може сказати, так вийшло ще краще. От ми розуміємо, що якби щось сталося, так? Але ж по факту, сам, ну, якби, ну, сам уряд визнає, що ми зробили щось краще, ми відновили природну течію, чи там заплаву, чи будь-що інакше. І це, в свою чергу, дуже тяжкий аргумент для того, чи вагомий, для того, щоб зменшити розмір потенційних компенсацій. Ні, все-таки третій короткий коментар, але може це буде ще окрема дискусія, ви, може, пропонували, я думаю, що треба окремо поговорити. Що робити з тими потенційними грошима, які дадуть на як компенсацію екологічної шкоди? Вони мають піти на екологічні цілі? Чи це просто вони вливаються в бюджет, не знаю, на будь-які інші цілі? От в цьому велика відмінність між практикою Міжнародного суду ООН і компенсаційної комісії по Іраку, Кувейту, яка була створена. Бо компенсаційна комісія, ну, 95% всього, що вона робила, це було фінансування заходів, ну, по суті, вона затверджувала кошториси, заходів з відновлення, очищення і так далі довкілля. Це не була, от сума, ми порахували щось, забирайте. Ні, ви хочете провести моніторинг, 5 років вести, наприклад, там, стану підземних вод, вам це коштуватиме стільки, то беріть ці гроші, проводьте моніторинг. Розумієте, тобто є прямий цільове використання коштів, які розглядаються як компенсація екологічної шкоди. В Міжнародному суді ООН так не було. Це будуть кошти, які прийдуть в бюджет, і далі ми їх, велике питання, якби, які будуть пріоритети витрачання цих коштів. У мене усе, Дмитро, дякую. Дуже дякую, пане Михайло. Да, я хотів би теж мати певну ремарку з приводу взагалі перспективи відбудови чи не відбудови Каховської ГЕС. Тобто я би поділив теж знов-таки на дві частини. Це знов-таки екологічні наслідки і економічні наслідки відбудови чи не відбудови. Тут треба дати декілька аксіом. Аксіома перша. Будь-яка ГЕС завжди шкідлива для довкілля. Да, тобто це, ну, це не насправді це не викликає ні в кого, навіть в тих самих енергетиків, вони звичайно інколи захищаються і намагаються сказати, що там це дуже добре, але насправді всі знають, що ГЕС в принципі шкідлива для річки. Да, це, ну, це світова практика, вскрізь в Європі, де б це не будувалося, чи де б там воно не було, це шкідливо для річки. Можна зробити менш шкідливо або більш шкідливо, але не шкідливо, гідроенергетика не шкідлива не буває, тим більше таких масштабів. Тому слід розуміти, що наявність гідроелектростанції і водосховища в тому числі, або без гідроелектростанції, тут не грає ролі. В будь-якому разі водосховища, а водосховища без греблі не існує, відповідно, це і шкідливо. Да? І тому, якщо ми вирішимо її відбудовувати, то це буде певне все рівно повернення до якихось тих моментів, які були. Да? Тобто у нас там знов цвітіння синьо-зелених, у нас стояча вода, втрата біорізноманіття і таке інше. Тобто воно може бути меншим, його можна, враховуючи технології, можливості, да? Там можна зараз побудувати з рибоходом, побудувати новий осетровий завод, ну і так далі, і тому подібне. Тобто можна з різних компенсаторні механізми зробити. Але все рівно це буде шкідливо. Можна бути менш шкідливо, ще менш шкідливо або більш шкідливо. Ну, все рівно шкода є. Це аксіома. Тепер аксіома номер два. Аксіома номер два полягає в тому, що у нас водосховище вже було, і було воно 65 років. За 65 років це дуже тривалий процес. І навколо нього збудована економіка,
і навколо нього збудовані місця, там є, ну, тобто ми звикли до того, що воно є. Це, умовно кажучи, у вас ходить по вулиці автобус, і є зупинка. Автобус їздить на солярці, він є шкідливий, і ви вирішили цей автобусний маршрут закрити, щоб не було викидів. Да? Да, ви зробили добре для довкілля. Ну, місцеві мешканці кажуть, що, шановні, тут ходив автобус, ми ним їздили, нам було зручно, ви нам це зробили. Нам ваше довкілля, як кажуть, до спини, а нам поверніть автобус, він не так багато викидав. Да, тому тут треба в першу чергу так само порахувати і побачити, які екологічні плюси ми матимемо. Да? Тобто на сьогоднішній день поки що те, що я бачу, це оціночні судження, ну там, умовно кажучи, моїх колег-науковців. Да? Вони там, маючи якийсь певний досвід, вони прикинули, сказали, ну ми вважаємо десь отак. Да? Мають повне право, але це не є документ і це не є серйозна робота. Це просто, якби я би назвав це науковою дискусією в науковому колі. Там зібралися, випили чарку і кожен висунув свою гіпотезу. Це не є документ. Я би все-таки очікував, я би хотів серйозних оцінок, в яких чітко було би розписано, що держава отримує в екологічних моментах від того, що водосховища не буде. І це реально зробити. Насправді, да, воно буде певною гіпотезою, але це можна реально зробити, там варіативність зробити, один, два, три сценарії. Тепер другий сценарій. А другий сценарій ще простіший, економічний. Тут треба просто порахувати. Да? Тобто треба зрозуміти, чи можемо ми без водосховища забезпечити населення водою. Можна на це зараз дати відповідь? Можна. Треба зробити оцінку і можна дати на це відповідь. Насправді, ну, робота об'ємна, але не складна. Бо є дані вихідні і їх можна рахувати. Далі нам треба порахувати, чи можуть у нас сільське господарство існувати, тобто фактично не саме сільське господарство, а зрошення. Да, тобто зрошення у нас чи може існувати, чи ми маємо від зрошення відмовитися. Ми розуміємо, що від зрошення відмовитись можна, але тоді ми втрачаємо певні культури, які без зрошення не ростуть, і треба розуміти, де саме ми цей об'єм культур будемо вирощувати. Да? Тобто якщо це овочі, то де ми ці овочі будемо вирощувати для того, щоб покрити свої потреби. Да? Для того, щоб не вести, ми можемо їх вести там, з Польщі, з Єгипту, де завгодно. Ринок гнучкий, він підлаштується. Але питання, чи хочемо ми їсти свої огірки, чи турецькі, чи єгипетські. Да, тому тут треба зрозуміти, чи потрібно нам зрошення, чи не потрібно, це можна прорахувати. І так само дати відповідь, якщо воно нам потрібно, чи можемо ми його забезпечити напряму з забором з Дніпра без використання самого водосховища. Та сама історія по промисловості, така сама історія по енергетиці і така сама історія по транспорту. Тобто це легко прораховується, ну, великий об'єм інформації треба прорахувати, но дані є і відомі формули. Тобто тут не треба щось видумувати. Якщо з екологічними питаннями треба якби більш творчо підходити, то тут проста економіка. Її можна рахувати. І от коли ми будемо мати той підрахунок і розуміння, чи може існувати той весь регіон без водосховища, да, тобто умовно за наявності просто річки, да, це, тоді ми будемо мати чітке розуміння, да, може, або ні, не може, або може за умови, якщо туди вкласти якийсь ресурс. Да? Тобто там треба продовжити трубопроводи, протягнути десь нові, зробити якісь заходи. І це все так само економічно оцінюється. Коли ми маємо економіку, тоді у нас виникає знов таки, як робиться в цивілізованому світі. Довкілева тематика і економічна. Ну, завжди зважається, як би ми не хотіли, німці, британці, Сполучені Штати Америки, будь-яка, навіть ті самі шведи, які останнім часом дуже там одна із екологічно таких спрямованих і націй, і всього іншого. Але навіть вони завжди звертають увагу на економіку. Тому що це є, ну, без економіки нема держави, нема пенсії, нема субсидій, нема заробітних плат і таке інше. Тому, звичайно, можна виселити всіх людей з території України, зробити глобальний заповідник, буде класно, природньо, але люди тут жити не будуть. Да? І це теж, ну, це теж, як би там кому не подобалось, але це завжди реальне порівняння економіки з довкілевою тематикою. І тут я чим хотів би завершити свою опцію, да? Свою опцію, що у нас, на жаль, економічний блок завжди сильніший екологічного. Тобто економісти порахують, а от наші екологічні активісти, наші науковці і всі інші, от вони тут, на жаль, не допрацьовують, тому що ми звикли якби більше такими меседжами, да, говорити, що це шкідливо,
А чому воно шкідливо? Тобто у нас немає, от, ніяк ми не можемо прив'язатися до гривні, а коли ми не прив'язуємося до гривні, і конкретно гривня не в гаманці в когось, все. Я от гаманець свій маю, я його відкриваю, якщо в мене там гривень менше, значить я розумію, що це для мене шкідливо. А якщо гаманець більше, значить відповідно краще. І от то, це то, чому не вистачає нашому, на жаль, екологічному руху, да, до чого я і, в принципі, нас всіх закликаю. От, тому я вважаю, що якщо буде змагальна, те, про що казав пан Андрій, змагальна все-таки можливість економіки і довкілевої вигод, то тоді ми чітко зможемо розуміти, що ж нам все-таки потрібно. Дякую. Я дуже дякую, пане Олеже, тут у вас репліка. Я хотів сказати, що з економічними розрахунками не все так теж просто. Оскільки ви знаєте, що, наприклад, ціна кіловата, отриманої від атомної енергетики, у нас найнижча, ніби ціна показана дуже низькою, а після аварії Чорнобильської станції ми мали дуже значні затрати, і я думаю, що ці затрати потрібно рахувати. Те ж саме тут. Економіка прекрасна в цьому регіоні стосовно існування Каховського водосховища, Каховської ГЕС, але бачите, ймовірність аварії, вона викликана сьогодні терористичним актом, завтра вона може бути викликана природними явищами, там землетрусом чи там якимось накопиченням води надмірним там, і таке інше, може привести до таких важких наслідків, які ми маємо сьогодні. Тому це також треба враховувати. Дуже дякую. Насправді дуже цікава дискусія, яка десь навіть мовити перевищує очікування. Власне, знову ж таки, повертаючись до пана Андрія, і питання ключове, яке стоїть, це питання оцінки, не оцінки, крім оцінки, тут багато дуже було слушно з вашого боку зауважено, інших колег, і пан Олег, остання репліка, те, що питання оцінки, воно буде складно, але питання збору доказів. Ви комунікуєте так з експертним середовищем, з іншим, чи і в нас дуже активно ведеться збір доказів про воєнні злочини, як вбивства, зґвалтування, сексуальне насильство і так далі. Чи по шкоді довкіллю, як ви оцінюєте стан збору доказів, чи ці механізми є ефективними і що з цим можна зробити? Дякую. В першу чергу хотів сказати, що Міністерство захисту довкілля природних ресурсів протягом минулого року видало накази, серію наказів про затвердження методик з визначення шкоди та збитків, завданих певним компонентам довкілля, від, так і прямо сказано, від збройної агресії Російської Федерації. Тобто, якщо раніше у нас просто в оцінюванні використовувались, скажімо, було чинне законодавство, були постанови Кабінету міністрів, затверджені такси за шкоду заподіяну якомусь компоненту довкілля, і дуже просто все працювало. Є державні екологічні інспекції, вони протоколюють ці порушення, накладають штрафи відповідно до тих такс і таке інше. А зараз міністерство розробило методики, спеціально пов'язані із збройною агресією Російської Федерації. Так ось, вслід за цими затвердженими методиками, Владійний фонд «Екологія права людини» видала дуже цікаву інфографіку, вона, я думаю, дуже досить зручною є, мені здається. От. І інфографіка під такою назвою, як розраховують збитки, завдані довкіллю російською агресією. Як розраховують збитки. І там дуже такі простенькі вікна, дуже просто розібратись. Тобто в одному вікні назва методики, якої шкоди стосується, хто фіксує цю шкоду, хто підраховує збитки. І там, звісно, є різні розділи, присвячені з одного боку, наприклад, водним ресурсам, землі, ґрунтам, атмосферному повітрю, об'єктам природно-заповідного фонду. Оскільки я більше
працюю із об'єктами природно-заповідного фонду, працюю в заповідній справі, то мені найближча методика визначення шкоди збитків, завданих територіям та об'єктам природно-заповідного фонду. Тим більше, що це дуже актуально навіть в контексті нашого обговорення, оскільки нижче греблі та й вище греблі Каховського водосховища, яке фактично зникло, знаходилось два національних парки, це Великий Луг та Кам'янська Січ, а нижче взагалі це найбільший в Україні національний природний парк Нижньодніпровський, далі Олешківські піски, національний природний парк, Чорноморський, ділянки Чорноморського біосферного заповідника, природно-національного парка Білодерево Святослава, регіонального шахтного парка, Кінбурська коса і багато дрібніших заповідних об'єктів. Тобто, ну, насправді ця трагедія на Каховці, вона спричинила дуже великі збитки об'єктам природного заповідного фонду, як територіям європейської природної спадщини, тому що вони, крім того, що вони є нашою національною спадщиною, вони включені в об'єкти Смарагдової мережі Європи, наприклад, Дніпробузький лиман та дельта Дніпра є об'єктами Рамсарськими угіддями, тобто водноболотними угіддями міжнародного значення, тобто це такі надзвичайно цінні території, які постраждали, ну, те ж саме Кінбурська коса, надзвичайно цінна територія, тому дуже важливо розуміти, як от йде оцінка збитків і що ми будемо робити з цим, до кого звертатися і таке інше. Так ось ця методика і ці методики покомпонентні, так, вони визначають порядок розрахунку. Тобто в першу чергу було зроблено таке, визначено порядок, як визначити ці обсяги компенсацій державі, так, для подальшого подання позовів в судові інстанції, в тому числі міжнародні інстанції, так. Це дуже правильний крок, я вважаю, тому що в противному випадку був би хаос. Зараз ми маємо порядок. Тож визначено, що такими, скажімо, фіксувати такі, ну, пошкодження, такі шкоду, збитки може спеціальні комісії, які створюються при місцевих адміністраціях. Ось. А шкоду може підраховувати відповідно до цих наказів, відповідно до нормативних документів Державна екологічна інспекція. От. Тож спеціальна комісія шляхом там огляду території чи шляхом дистанційного вивчення, там дистанційного зондування території, наприклад, з широким використанням космічних знімків, якщо це території поки що не деокуповані, вони поки що знаходяться в окупації, ми можемо використовувати і такі методи, ну, по крайній мірі, пожежі, інші речі дуже добре фіксуються з космосу. Тому нам тепер зрозуміло, що створені спеціальні комісії, знаємо відповідальність, наприклад, державних екологічних інспекцій, знаємо, що об'єкти природно-заповідного фонду є спеціальні адміністрації, там є служби охорони, які також мають до цього відношення, вони входять в ці комісії, і в результаті складаються, ну, відповідні документи, акти, експертні висновки, які подаються в Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, і, в принципі, можуть використані бути для цих позовів і для отримання цих компенсацій. Причому я думаю, що всі юридичні особи без виключення можуть звертатися в ці судові інстанції. Ніхто не зашкодить, наприклад, якомусь національному природному парку звернутися до міжнародний суд подати чи відповідний судовий орган наш національний за відшкодуванням своїх збитків. І ось цей порядок, ця методика визначає обсяги відшкодування. Вона говорить так, що обсяг відшкодування за шкоду за подіяну військову агресію складається з кількох компонентів. Ну, по-перше, ми вже про це говорили, і суми витрат на відновлення природного стану об'єкту,
зараз я повернусь до цього, і суми збитків від неотриманих надходжень. От розумієте, якщо що стосується першого пункту, тут дійсно досить складно оцінити, дати чітку оцінку тому, скільки коштів необхідно буде на відновлення до природного стану певної території. Дуже складно. Хоча деякі речі очевидні. Ну, наприклад, дивіться, в результаті трагедії на Каховській гідростанції, так, було підтоплено близько 50 гектарів лісових насаджень. Це переважно штучно створені соснові насадження на аренах Нижнього Дніпра. І вони практично самі не відновлюються. І поки їх не підтримувати, вони скажімо, створювалися післявоєнний рік відповідно до сталінського плану перетворення природи, як протиерозійні, щоб стримати наступ пісків, створювались штучно, на них витрачались величезні ресурси, кошти. Вони підтримувались за допомогою хімічних засобів, вони підтримувались колективами цих лісгоспів. Це дуже така складна була робота, але на Нижньому Дніпрі було створено близько 90 тисяч гектарів цих штучних лісів. 50 тисяч, ну, не власні дані, це із доступні, коли аналізували шкоду заподіяну тими підтопленнями, говорили про цифру 50 тисяч гектарів лісів. Прогноз сьогодні лісівників, що половина з цих насаджень вимокне, вона загине. Тобто це 25 тисяч гектарів лісових насаджень, які загинуть. Дуже просто порахувати втрати. Дуже просто. Чому? Тому що є, з одного боку, дивіться, окремі постанови Кабінету міністрів про такси. Пане Олеже, можливо якось підсумовувати, бо ми маємо ще кілька питань. Лісовим насадженням, там є там подеревна, скільки коштує одне дерево, ну, повністю знищене, да? От. І шкоду для цих за знищення цих лісових насаджень порахувати дуже просто. От. Далі, хоча я говорив, що це викликає певні труднощі, але я думаю, що в першу чергу любу територію потрібно буде розміновувати, да? І потрібні будуть кошти на розмінування любої території. Такі цифри є усередині по світу. Я думаю, що експерти можуть оцінити, і між іншим ці кошти можуть бути вкладені в компенсаційні кошти, так? Оцінка експертів, скільки буде коштувати розмінування, наприклад, гектара території, і скільки буде в цілому коштувати це розмінування. І це також уйде в оцінку. Але я ще хотів зупинитись на такому пункті, як сума збитків від не недоотриманих надходжень або недоотриманої вигоди. Зараз це дуже очевидно, це, ну, скажімо, досить проглядається. Наприклад, нещодавно відвідав Дунайський біосферний заповідник, у якого до воєнний період, тобто за 21 рік, сума надходжень власне складала 3,5 мільйона гривень. Крім того, у них з ними працювала по договору десятка туристичних фірм, які отримували свої доходи, і десяток риболовецьких бригад, які виловлювали рибу у цьому регіоні. Вони також втратили свої доходи. Риболовецькі бригади, туристичні фірми, власні надходження біосферного заповідника. Це також економіка. Тут ці цифри швидко рахуються, і вони сумуються до обсягів відшкодувань. Добре. Сьогодні на завершення я хочу сказати, що сьогодні працюють досить великі колективи людей, створені ці комісії, і громадські організації, і наукові установи, які працюють, ну, особлива увага, звичайно, приділяється цінним територіям, природоохоронним територіям, таких як національний природний парк, біосферні заповідники, це в першу чергу, але й інші компоненти, які чиняться державними екологічними інспекціями.
Дуже дякую, пане Олеже, за такий вичерпний огляд. Пане Андрію, репліка, і одразу ж вже та переходимо до питання, яке вам планували поставити. Це от ви вже згадували про компенсаційну комісію ООН і її практику щодо довкілля. Чи цей досвід, наскільки він є релевантним для України, що можна повчитися, які висновки зробити і що не варто застосовувати? Дякую. Дивіться, репліка така. По-перше, ваше питання первинне було про фіксацію шкод. Так. Це зовсім інше питання, ніж обрахунок збитків, розрахунок. Це зовсім інше. Наскільки мені відомо, ведеться комплексна робота по фіксації екологічної шкоди. Був створений штаб, справа не в методиках розрахунків, бо це інше питання. Але частина шкоди фіксується. Частина шкоди за тою офіційною інформацією, яка є, на сьогоднішній день не фіксується. Це особливо пов'язано з проблемою, як би це сказати, управління, наприклад, перед охоронними територіями. Як відомо в Україні, тобто я говорю про те, що для того, щоб зрозуміти, що пропало, треба розуміти, що було. В Україні до війни цієї практично не здійснювався моніторинг популяції дикої біорізноманіття, називаємо це так, флори і фауни. Він здійснювався, як би сказати це правильно, тільки для мисливських тварин. Тобто щороку виходять мисливці, проводять огляди, рахують, скільки там лисиць, скільки там вовків, кабанів, те, що мисливські тварини. По окремих видах їх відповідно популяціях здійснювалися наукові роботи в рамках там, не знаю, природних парків, заповідників, той же самий Дунайський біосферний. Але комплексного моніторингу жоден у нас, як би сказати, природний парк, чи нацпарк, чи біосферний заповідник, нема можливості здійснювати ніколи. Тому точно сказати, що там було, на які популяції, яких видів, особливо їх популяції, якщо нас це цікаве питання цікавить, немає. Ну, того не було. Тому це є одна з складнощів для того, щоб оцінити до кінця і зафіксувати цю шкоду. Бо треба розуміти, який був би, ну, те, що називається бейслайн, що було до того, так, який вихідний ситуації. Я не дуже погоджуюсь з паном Олегом з приводу, що там ліси легко порахувати, їх легко порахувати як ресурс, як деревину. Але як екосистему, бо це в першу чергу ліс – це екосистема, складно порахувати. Бо ми все рівно підходимо тоді до питання вішення цінників на або екосистемні послуги, або на окремі види, або на всю екосистему як таку. Це зробити дуже складно, бо одне є зруйноване штучне насадження, штучний ліс, зовсім інакше – зруйнований гектар пралісів. Це два різних питання. Щоб я просто розуміти масштаб того. І якщо гине там, не знаю, якийсь собака, можна порахувати, скільки м'яса би то було, а можна сказати, що це був собаками. Розумієте? Тобто це принципово різні речі. Тому ліс як деревину порахувати можна, але ліс як екосистему порахувати дуже-дуже складно. Єдине, що дуже цікава остання ремарка попередньому, що підняв питання пан Олег, я ніде не бачив досліджень на сьогоднішній день, це можливості, скажімо так, цивільно-правових позовів з боку окремих компаній, організацій, установ. Я не бачив таких досліджень, наскільки це можливо і в яких юрисдикціях, для того, щоб ці компанії, чи організації, чи установи могли компенсувати відповідні збитки, в тому числі екологічні, які вони несуть в результаті цієї агресії зброї. Це цікаве питання. Все попереднє, про що я говорив, це публічно-правова сфера. Це одна держава проти іншої держави. Це не є компанія проти держави чи компанія проти іншої компанії. Ці, скажімо так, потенційні, скажімо так, потенціал приватних цивільних позовів, я не бачив таких оцінок, не готовий навіть коментувати, але думаю, було б цікаво на це глянути, скажімо так, щоб хтось на це подивився. Це потенційно цікаво і напрямок, скажімо, для роботи. Щодо компенсаційної комісії ООН. Якщо брати за основу роботу компенсаційної комісії ООН,
всі розрахунки, які зараз здійснюються в Україні, не мають сенсу. Вона не відшкодовувала шкоду, виходячи з того, скільки що коштує. Вона виходила з того, скільки коштує оцінити цю шкоду, скільки коштує моніторити подальший, скажімо так, ну, вплив збройної агресії, і скільки коштує відновити це довкілля. З цієї точки зору, ну, з моєї точки зору, для екологів, цей підхід кращий, ніж підхід, де просто хтось там, Міжнародний суд ООН, за якоюсь методикою, до речі, він не схильний використовувати якусь одну методику, оцінив шкоду, віддав державі гроші як компенсацію, так, загальну. І робіть собі з тим, що хочете. З тими грошима маю на увазі. Я думаю, що екологам, звичайно, більш близький підхід компенсаційної комісії ООН, тому що він був спрямований на, як би сказати, відновлення, на розуміння тої шкоди, яка завдана довкіллю, і повернення його до кращого або попереднього стану. Тому це основний висновок, який би я зробив з роботи компенсаційної комісії ООН. І якщо буде створений механізм за якимсь аналогом, копії не буде, звичайно, за якимсь аналогом, тобто політичний механізм, це треба враховувати. Тому, кажу, ці всі розрахунки. Я не бачу, зрештою, сенсу, чому викид нафтопродуктів у воду під час війни має коштувати більше чи менше, ніж викид нафтопродуктів в мирний час. Ну, наприклад, якщо там вже лізти і оцінювати конкретні методики, але зараз я би не хотів іти в деталі. Але я сенсу не бачу розрізняти. Да? Це є нафтопродукт, тобто там дизельне пальне, яке потрапило в водний ресурс поверхневий. Яка різниця, він потрапив під час воєнної дії, чи він потрапив під час звичайних подій. Інше питання, що у вас є можливості для реагування менше, щоб його зібрати, там, так далі. Але, кажу, повертаючись до такого більш комплексного, компенсаційна комісія ООН виходила з того, що треба розуміти цю шкоду, а це коштує дуже-дуже багато грошей, мова йде про сотні мільйонів. Потрібно моніторити наслідки для довкілля, для здоров'я населення. Все це коштує гроші. Потрібно моніторити певні нові захворювання, які будуть з'являтися в людей в результаті так, ну, завданої шкоди довкіллю і так далі. Тобто, ну, треба орієнтуватися на це. Я думаю, повторюю, екологам як таким це буде ближче, ніж отакісь така загальна репарація, знаєте, як після Другої світової війни забрали щось там, оцінили як якусь там, чи після Першої світової, тобто де немає якоїсь тематики, да? Але ти отримав ті кошти, все, якби ти винний, заплатив, а ми собі з тим зробимо, що хочемо. Дякую. Дуже дякую. Пане Олеже, але буквально 2 хвилини, оскільки в межі підходу завершення, ще велике питання до пана Михайла. Кілька слів по фіксації. Якщо поставити питання, чи фіксуються ці порушення, збитки і таке інше, відповідь позитивна. Тобто вони фіксуються. Для цього є служба державної охорони в об'єктно-природно заповідному фонду, для цього є державна екологічна інспекція, для цього є створені комісії при державних адміністраціях, і певна робота проводиться. Чи достатня ця робота, чи вона, ну, ефективна сьогодні? Можна сказати, що ні, треба покращувати. Да, вона в низькому рівні, але сказати, що нічого не робиться, також не можна. Далі, якщо ми навіть підрахуємо ці збитки, там ідеально і таке інше, ми все одно не можемо розраховувати на їх повернення, ну, навіть якщо державі щось повернуть, якісь кошти, то, правильно ми сказали, не обов'язково не потраплять ці об'єкти цільовим способом на відновлення природного стану довкілля в їх саме в цій частині. Але сьогодні ведеться активна робота і громадськими організаціями, і науковими організаціями. Прямі контакти, пряма співпраця з міжнародними фондами, з меценатами, спонсорами, які вже готові допомогти конкретним територіям у післявоєнному відновленні за умови, якщо буде чіткий план дій. Ну, наприклад, є можливості нашої української діаспори за кордоном. Є можливості наукових інституцій, є можливості фондів. Вони готові надавати ці кошти на відновлення. Потрібно
розуміти, що пошкоджено, які збитки, що потрібно в першу чергу. В першу чергу, зрозуміло, треба територію очистити, розмінувати і рухатись далі. Дякую дуже. Пане Михайле, до вас питання, знову ж таки, враховуючи ваш бекграунд як державного публічного службовця. Відшкодування, тобто це мета. Коли воно настає, стоїть дуже велике питання безпосередньо, як буде технічно відбуватися цей процес і що, як він буде проходити. Наразі ми не знаємо, як буде виглядати міжнародний компенсаційний механізм, але однозначно, що окрім окремих суб'єктів, значну компенсацію за шкоду довкіллю в цілому отримує Україна як держава. З вашої точки зору, яким би мав бути механізм адміністрування цих коштів, розпорядження цими коштами України для того, щоб їх використати а максимально ефективно і б максимально прозоро, щоб це була так мовити, така рольова модель в подальшому? Дякую. Це дуже хороше питання. Його можна теж насправді розкласти на дві позиції. Перше, насправді, яку би ми модель не обрали. Да, тобто, я би бачив дві моделі, я зараз озвучу, які вони можуть бути. Да? Але насправді, яку би ми модель не обрали, вона ніяк не пов'язана з тим, щоб забезпечити прозорість, да, умовно, і ефективність використання коштів. На жаль, тому що у нас насправді дуже непогане законодавство, і воно покращується, наближається до Європейського Союзу, але у нас, на жаль, не працює такі опції, на що звертає, до речі, Євросоюз нам постійно звертає, а уряд робить вигляд, що цього не відбувається. Це, по-перше, у нас не забезпечується презумпція невинуватості, а по-друге, у нас немає невідворотності покарання за вчинені злочини. Тобто у нас настільки неефективно працює правоохоронна система, що вона, в принципі, займається доганянням когось за якісь ефемерні речі, які насправді ефемерні. І це мені нагадує історію, коли умовно ми його проти нього порушуємо кримінальну справу, тому що ми можемо проти нього порушити кримінальну справу. Да? Тому що у нас є сплошь і рядом, коли відомі факти, да, відомі умовно факти, але, на жаль, насправді нічого не відбувається. Але при цьому є умовно постійно там когось десь хватають за там на хабарях, когось заарештовують, потім відпускають, і в результаті складається таке враження, що у нас не працює це все дійство. Але насправді я вам скажу, що переважно це неякісна підготовка матеріалів, неякісна робота розслідування, слідства, да, тобто притягування того, чого немає, видумки. Тобто, фактично, якби ми взяли американську модель, то всі наші кримінальні справи закрилися б вже на наступний день, тому що вони неякісно зібрані докази, це все не відповідає, і по процедурним питанням можна було б закрити все, що завгодно. Тому у нас з цим величезна проблема. Далі у нас величезна проблема з судами. Да? Тобто у нас фактично немає невідворотності покарання, тому що той, хто більш, як би скажемо так, має більше коштів і може забезпечити собі кращих адвокатів, кращий захист, і відповідно його за процедурні питання він відбиває і виходить, як кажуть, отримує виправдальний документ. А ті, хто не має можливості мати дорогих адвокатів, змушені користуватися неякісними послугами таких самих неякісних адвокатів, і в результаті ми маємо неякісне слідство, неякісних адвокатів і, на жаль, людей, які постраждали від цієї системи. І поки ми не виконуємо цієї рекомендації по реформі повністю судової системи і правоохоронних органів, поки у нас не буде це працювати, на жаль, про ефективність, будь-яку ефективність використання коштів ми нічого зробити не можемо. У нас це буде все рівно в телефонному праві, все рівно хтось буде комусь дзвонити і казати, що треба саме цей проєкт, а не інший, а тому що цей проєкт там проживає той чиновник, чи ще хтось, чи когось хтось попросив, і так далі. Це сплошь і рядом відбувається. На жаль. Да, ми зараз, я не політик, і я можу вам сказати, що приклад того, що відбулося, наприклад, з комісією НКРЕКП, яка мала би бути незалежна, яка прийняла своє умовно незалежне рішення і потім умовно незалежно його відмінила.
Да, я думаю, всі про це знають. І оце те саме буде відбуватися, на жаль, з тими грошима. Звичайно, громадський контроль мав би бути і має бути, і буде, але при той кількості проєктів і при нашому, на жаль, не дуже високому рівні цього контролю, тому що у нас мало фахівців, які реально вникають в суть, можуть порахувати смети, зрозуміти ціни, у нас більше, ми все-таки піддаємося емоціям. Тому будь-яка модель, яку ми не оберемо, без реформи того, про що я сказав, не призведе до ефективності і не призведе до того, щоб там не було корупції. Тепер з приводу насправді самих моделей. Я би бачив їх всього дві. Це в будь-якому разі це фонд відновлення. Да? Єдине питання, як він має фінансувати, як він має існувати. Є два варіанти. Перше, фонд – це як строка в бюджетній програмі. Да, це просто строчка, де написано фонд відновлення 300 мільярдів доларів. І далі порядок використання цих коштів, так як це вимагає бюджетний кодекс. Да, на що, хто, коли, куди, кому і так далі. Це сплоші рядом, як будь-яка бюджетна програма. Друга опція, мені здається, що вона була б більш ефективна, фонд як юридична особа. Да, тобто фактично ми маємо юридичну особу, яка називається фонд відновлення, яка працює за певними правилами, відбираючи запропоновані будь-ким проекти по відновленню. Да, це, наприклад, славнозвісний от зараз для України популярна там програма LIFE, да, коли ви готуєте свої пропозиції, направляєте, є секретаріат, відповідно відпрацьовується, йде відбір заявок, і відповідно, якщо ваша заявка, вона релевантна, вона отримує кошти. От я би вважав, що це був би непоганий приклад і непогана форма фінансування. Да? Тобто чітко прописані правила гри для посадовців цього фонду, як юридичні особи, ну і відповідно, і головне критерії. Да, і тут саме головне правильно прописати критерії, бо чим більше, знов таки, чим більша дискреція, тим більше, відповідно, можливості для зловживання. З іншого боку, чим конкретніше, тим краще, але знов таки, якщо десь щось упустить, то тоді виникає боязнь у чиновника що-небудь підписувати. Ми ж загнали на сьогоднішній день чиновника в дві парадигми. Перше, якщо він не бере хабарі, то він просто не хоче приймати жодних рішень, бо він боїться відповідальності. Якщо він його прийняв, його або звинуватять в чомусь, або скажуть, що він погано працює, або дуже погано і таке інше. Ну, або якщо він бере хабарі, то йому все рівно звинуватять його чи ні, тому що він, як кажуть, свою мзду вже взяв, ну і розуміє, за що його, відповідно, переслідують. Тому от дві моделі, або бюджетна програма, або фонд. Я би рекомендував, щоб це був фонд з прозорими правилами гри, в який кожен центральний орган, кожна громада, кожен громадянин міг би умовно подати свої там заявки сформовані, да, проєктні, що саме має бути, да, там відновить, я не знаю, відновить водоканал, відновить там трубопровід, відновить, я не знаю, лісовий масив, все, що завгодно це може бути, відновить якусь екосистему там на території, це може бути будь-яка заявка, але вона має бути не просто бажання, я хочу зробити те, а це має бути конкретний проєкт. Хто, де, на якій території, за які кошти, скільки коштує, які методики, які методології, таке інше. І оце було би оптимально. Приклади, в принципі, в світі є, да я і скажу, що у нас. У нас є, наприклад, фонд енергоефективності, який, в принципі, так функціонує, ну і таке інше. Ну, а по першому прикладу є, було агентство, пам'ятаєте, агентство по підготовці Євро-2012, по-моему, да, воно було, якось так воно називалося. От воно функціонувало якраз по іншому, по першому принципу. Йому дали гроші, і відповідно воно їх мусило витратити там на будівництво певну інфраструктуру, яку їм сказали витратити. Ну, вже як вони витрачали, то на свій хлопський розум. Ну, от така моя, мабуть, відповідь. Можливо, трошки критична. Ми очікували, власне, чому ставили це питання, ми очікували, що від вас почути таку інсайдерську часткову бачення, і справді ви сказали багато речей, які підтверджуються. Колеги, підходимо вже до завершення,
І чи є питання, тому що в чаті є репліки, але репну не сповнюється питання, але чи може у когось є питання, тому тисніть raise hand, а щоб поставити голос, або пишіть в чаті, і ми будемо ставити їх відповідно в такий спосіб. Угу. Наче немає. Ну, я пропоную її завершити репліками. Пане Михайло, можливо, з вас ще щось підсумувати, якийсь короткий коментар. Ну, я завершу тому, що мені дійсно би все-таки хотілося, щоб ми більш ретельно підходили до підготовки тієї роботи, яку ми робимо, да, щодо збитків, щодо оцінок. Тобто, все-таки ми заложники оцього того, трошки всі, мабуть, заручники трошки оцього популізму, який він і світовий, але для українців він теж не сторонній. Тобто, ми хочемо швидких, простих рішень, швидко, завтра, і бажано, щоб без усяких таких, знаєте, ну, наполегливості свого боку. І нагадуємо тут десь студента, який там в останній день щось робить і таке інше. От мені б хотілося, щоб ми все-таки більш серйозно до цього підходили. Не тільки науковці, не тільки державні службовці, а всі ми. Тому що насправді, як би це не звучало, все починається з власного подвір'я і з власних яких сміття, не викинув його за забор, завтра ти сплатив податки, післязавтра десь щось не поцупив там, де мав можливість. Да? І це вже твій внесок. Десь ти відповідально віднісся до своєї роботи, ту, яку ти зараз виконуєш, і не сказав, що як мені платять, так я і роблю. І отак, якщо кожен буде робити, то загальний ефект він буде підвищуватися. Навіть якщо це зробить одна чи дві людини, чи п'ять, то там, де 5, буде 50. І коли-небудь, як казалось колись в класичному дуже фільмі, якщо чим більше людей буде правильних на своїх місцях і робити якісно свою роботу, то подивишся, і світ навколо тебе буде змінюватися. Дуже дякую, пане Олеже. Вас, можливо, якась репліка на завершення коротка? Я хотів сказати, що оскільки тема моєго виступу стосувалася фіксації якраз цих порушень для оцінки шкоди, то це методика напрацьована. Тобто нам відомо, як фіксувати порушення, обов'язковими атрибутами є там складання акту, протоколу, зрозуміло, хто має це робити, куди передаються ці протоколи, як складаються позови. Але, на жаль, сьогодні ми не маємо доступу не лише до окупованих територій, але більшість прибережних територій також недоступні поки що для фіксації прямих таких доказів і порушень. І ми користуємося поки що дуже широко, користуємося дистанційними методами, методами дистанційного зондування території з використанням космічних знімків. І це трошки погіршує якість матеріалів, тому що судові інстанції можуть не приймати такі матеріали. В методиках прописано, що можна користуватися, але невідомо, чи вони будуть враховані. Тому що найбільш ефективний – це безпосередньо фіксування порушень, складання протоколів актів, безпосередньо на тій території, в місті порушення, де це порушення відбулося, а не за допомогою космічних знімків. Хоча ми, бачите, для території маємо всі паспорти пожеж, і маємо розуміння там фракційні споруди, руйнування ґрунтового рослинного покриву, як відбувається в результаті там проїзду важкої техніки. Зараз можна на космічних знімках бачити навіть воронки від вибухів. Але зафіксувати правильно їх можна тільки після звільнення території, деокупації і встановлення цього, ну, насправді правопорушення. Дуже дякую. Пане Андрію, ваша репліка на завершення. Іван, дякую, коротко. Ну, хочу сказати, що як підсумок, треба бути готовим до того, що коли дійде справа до компенсації шкоди, оцінки шкоди екологічної,
роботу доведеться починати з нуля і працювати тяжко. Ми не знаємо, в рамках якого механізму це буде відбуватися. І одними, як би правильно сказати, великими цифрами тут не обійдешся. Тобто треба, ну, треба бути просто психологічно, морально, експертом, науковцем, держслужбовцем, бути готовим до того, що під конкретний механізм доведеться робити все з нуля, обґрунтовано, тяжко і так далі. І друге, тільки ще хочу сказати, в цьому всьому контексті я хочу лише висловити сподівання, що повоєнне відновлення, повоєнний розвиток буде, ну, враховувати, скажімо так, необхідність відновлення довкілля, врахування екологічних питань і загалом якоїсь, скажімо так, ну, в ідеалі бути зеленим повоєнним відновленням, бо наразі є ризик того, що інтереси інших, як би це сказати, груп чи секторів, там, енергетики, сільського господарства, чи підйому ВВП, скажімо так, загально, можуть переважати і не давати можливості взагалі піднімати ці питання. Тому я сподіваюся, що ці розмови про і міркування про шкоду екологічну, компенсацію цієї екологічної шкоди дадуть, як будуть одним з каналів просування, скажімо так, екологічності повоєнного відбудови і повоєнного розвитку. Дякую. Я дуже дякую, пане Андрію, дуже дякую всім спікерам, всім учасникам. Ну, в чаті багато вже сипляться подяки, і справді було дуже багато коментарів і підтримку. Дійсно, було дуже цікаво. Мені особливо, як людині, яка юрист, цікавиться історією, почути ці всі речі такі від фахівців, це насправді дуже цінно. Я дякую нашим партнерам з Міжнародного фонду відродження, Асоціації правників України, юридичного заду, особливо дякую ресурсно-аналітичному центру суспільства і довкілля, з яким ми вже так другий рік поспіль організовуємо спільно заходи на тему відшкодування збитків. І дякую всім шановним спікерам. І до нових зустрічей. Ми в центрі Дністрянського спільно з партнерами регулярно організовуємо обговорення різних тематик, пов'язаних з відшкодуванням в Україні збитків від агресії. І вже невдовзі плануємо новий захід. Спілкуйтесь за нас. Дуже дякую і слава Україні, слава ЗСУ!